Народ, я думаю, ви пам'ятаєте, як у минулому році я записував огляд китайської гри Delta Force Mobile. Тоді я розніс гру навіть не за те, що вона зроблена була так собі, а просто через те, що вона була досить сирою на старті. Пройшло більше року, і я повернувся сюди, щоб просто подивитися і рознести цю гру вдруге, тому що реклама цієї гри на моєму каналі просто мене задовбала. Реально, хватить тут рекламіруватись. Ви не будете рекламуватись на моєму каналі, тому що я не хочу, щоб ця гра рекламувалась тут. Тут будуть рекламіруватись тільки нормальні проекти, такі як, наприклад, сайт GoGoCase. Кейси CS2 по-людськи. Українська платформа, створена фанатами CS2. Реальні скіни, не віртуальні призи. Миттєві відкриття кейсів без лагів. Зрозумілий інтерфейс, зайшов і граєш. Чесна система без мутних схем і не залишить тебе з нічим. Бонуси для моїх підписників: вводь промокод OneGames і отримуй плюс 30% до депозиту при поповненні. $1 безкоштовно при авторизації. Хочеш перевірити платформу без ризику? Посилання залишу в описі. Залітай, відкривай і дивись, що випаде саме тобі. Всім привіт, народ! З вами, як завжди, ваш контртерорист OneGames, і сьогодні ми запускаємо нову рубрику на каналі, а це, звісно, хейт-огляд. Це формат, де ми не лижемо дупи розробникам, а кажемо правду так, як є. Гіркою вона насправді не була. І щоб я тут не просто розмазував свої емоції свої по екрану, я покликав людину, яка бачить крізь пікселі. Хортес. Всім привіт, я Хортес, мобільний гравець, який здебільшого грає в мобільні шутери. І сьогодні ми з вами тут зібралися, щоб спробувати тверезо оцінити гру, в яку я граю майже рік, а саме Delta Force. Ютубер, який дійсно допоміг мені в зйомці цього відео, тому обов'язково на нього також можете підписатися по посиланню в описі. Слухайте, коли я вперше відкрив меню, я подумав, що випадково завантажив китайський магазин знижок. Де тут кнопка грати? Все блимає, скрізь якісь акції, якісь банери. Хортес, ти хоч розумієш, що це ненормально для гри, яка претендує на серйозність? Щодо скінів та донату, він тут є, і це база для безкоштовних ігор. Без нього ніяк. Він тут регулярно додається, кожен сезон. Звісно, не такими вагонами, як його додають в Call of Duty Mobile, але додається він регулярно, по чуть-чуть і регулярно. Загалом, що можу сказати про самі скіни? Вони адекватні, середньостатистичні. Немає такого, що це суто радуга, яка тобі вириває очі. Адекватні скіни, про них нічого більше не скажеш. І часто пролунають думки про те, що це pay to win. Ти купив скін, ти будеш перемагати. Ні, це суто косметика. Я прийшов сюди воювати, тому що це стрілялка, типу така серйозна, а не заповнювати податкову декларацію в інтерфейсі. А графіка? Здалеку наче нічого. А підійшов ближче і, звісно, привіт 2015 рік, тому що в 2015 році графіка була не краще. А знаєте, я повернувся сюди більше року, тобто мене не було тут рік, а особисто нічого тут і не сильно змінилось. Я так побачив, реально, щось не дуже вони тут поміняли, хоча вони могли. Я давав їм рік. Що вони робили рік? Не зрозуміло. Так, геймплей. Знаєте, це якесь фіаско. Я натискаю на курок і нічого не відбувається. Немає того кайфу, розумієте? Зброя відчувається як пластикова іграшка з дитячого світу. В тому ж COD Mobile ти відчуваєш кожен постріл, а тут ніби горохом об стіну. Я намагаюся вибити хедшот, а воно реєструє попадання десь у п'ятку. Пінг тут фіговий. Чи, можливо, це мій інтернет? Це шутер чи лотерея? Хортес, що ти думаєш про це? Як тільки у мене з'явилася можливість пограти в дану гру, я завантажив китайський клієнт і почав грати. Грав приблизно півроку, аж до самого глобального релізу. І для мене це був величезний шок. Тому що раніше таких якісних анімацій, такої крутої графіки, такої круто пропрацьованої зброї я не бачив в жодному мобільному шутері. Я думав, що гра має величезне майбутнє. Якісне, з великим успіхом, з великими прибутками, найголовніше з якісними оновленнями. Та думав, що вона має величезний потенціал. Певно, я в чомусь був правий. Але зараз ми це все діло підсумуємо і розберемо все як треба. Почнемо з того, що реально кидається першим в очі. Це крута графіка. І це якісно пропрацьовані анімації.
які реально близькі до рівня Warzone Mobile. Та й загалом Warzone. Бо мобільна Warzone закривається 17 квітня. І це було реально класно. Реально круто спостерігати за тим, як оглядається зброя. Настільки круті анімації у персів, настільки вони плавні і деталізовані. Ця гра і тоді, і зараз є найкращим шутером на мобілки по візуалу. І це дійсно класно і круто, що настільки планка піднялася в цьому плані. І якщо мені знову напишуть в коментарях, що я продався COD Mobile, то це буде неправда. Ні, мене не купили COD Mobile. COD Mobile також не сама краща гра, але в неї хоча б реально таких багів і таких проблем зі стрільбою та геймплеєм я не відчував ні разу. Що змінилося саме в цій грі за цей рік, я особо не розумію, тому що тоді було фігово стріляти, що зараз воно однаково. Знаєте, що я відчув через 15 хвилин гри? Що мій телефон зараз вибухне і забере мене з собою. Це просто жесть. Я вже не кажу про те, що пальці заплітаються в цих кнопках. Оптимізація? Ні, не чули, чомусь лагає. Якщо у вас не ядерний реактор замість смартфона, готуйтеся до того, що гра буде жити своїм життям, окремо від ваших команд. Це круто, що вони хоч щось роблять задля того, щоб гра виглядала сучасніше. Проте через це сама гра затребує 50 ГБ вільного місця. Проте варто сказати, такий величезний об'єм місця на смартфоні вона у вас займатиме не через круті анімації чи нову зброю, а саме через тягу розробників до грошенят, а саме скінчиків. Проте оновлені анімації, які зараз додають, це, на жаль, уже близько до піку самого движка, а саме Unity. І відповідно, щоб це все відтворити, він затребує більшої енергії самого смартфону. І через що наш мобільний пристрій швидше нагрівається, ніж у тій самій Delta Force, коли для Unreal Engine такі плавні анімації, це база, це ґрунт і це основа. І особливо, коли ви заходите в режим DMZ, навіть якщо у вас найнижча графіка, чекайте, що у вас дуже швидко нагріється телефон за 10 хвилин. Тобто у мене, щоб телефон розігрівся до 40 градусів в дельті, треба 40 хвилин. А щоб у Call of Duty Mobile до такої температури дійшов, треба 10 хвилин. От і думайте. В тому році я грав на планшеті, тоді в мене не було доступу до смартфона, і запускав я гру на планшеті. І деякі експерти в коментарях мені писали, що гра лагає через те, що вона не оптимізована під планшет. Зараз я запустив цю гру спеціально на телефоні, тому що вона типу мобільна, рахується, і все рівно ті ж самі проблеми. І це не в мене телефон говна, це просто гра якось реально дуже погано регає. Це стрілянина і зброя. Тут все це реалізовано на високому рівні. Кожна зброя має свою віддачу, свій імпакт, свої характеристики, свою модельку і, звісно, свої ж плюси і мінуси, за які її і люблять, і ненавидять. Щодо мети, тут умовно є такі пушки, які є типу як найкращими. До прикладу, AS-Wall чи M7. Проте вони не роблять сміттям всі інші. Тому що тут є модифікація, і навіть, здавалося б, неметову пушку можна зібрати на рівні найкращої зброї. Проте треба визнати, що мета вбиває швидше, але не набагато. І це реально круто, це додає варіативності, і всі не грають з однією пушкою на постійній основі. Це реально плюс, і за це розробникам респект. Середня графіка, низька графіка, особо неважливо. І ще, звісно, мій покофон нагрівся до такої степені, що в мене було дійсно питання, якого фіга? Тут наче нічим нагрівати немає. Ви просто подивіться на це. Реально, графіка 2015 року. У мене смартфон з 2025 року, тобто його випустили рік тому. А нагрівається він так через цю гру, ніби я запускаю GTA 8. Що за бред? Я не розумію чому, і про це я не бачив ніде відповіді. У розробників, наче відповіді на це не було. І далі моя улюблена тема.
Донат. Донат у китайських іграх – це просто кришка гробу. Гроші. Ви бачили ціни на ці скини? Вони серйозно хочуть за ось це гавно і за цей набір пікселів стільки, скільки коштує нормальна гра в Стімі? Таке враження, що гра тебе не розважає, а просто намагається витрусити з тебе побільше грошей. І, звісно, твій гаманець. Пам'ятаю, у минулому році при виході цієї гри, саме тоді я вже бомбив, дуже сильно горів на донат, тому що вже тоді донат в цій грі був кришкогробним, він був вбиваючим. І знаєте, якщо ви граєте за звичайного Вайрона, такий самий Вайрон і у донатора. Підсумовуючи даний підпунктик балансу, можу сказати лише одне. Здебільшого в дану гру, а особливо в режим операції, грають здебільшого досвідчені гравці, і вони успішно витісняють новачків і не дають їм прожитися в даній грі, тому що шансів перемогти у новачка 0. І це, на жаль, факт. І щоб ви перейшли на нормал, вам треба накопити готівкою мінімум 10 мільйонів, бо одна закупка в нормал коштує 2 мільйони, а у хардмод в 2 рази більше. І ви розумієте, що не з кожного рейду ви будете виходити успішно, і не з кожного рейду ви будете виходити в плюс, навіть якщо вийдете. Незважаючи навіть на те, що тут часто падають краснухи. Халявні дельта-тікети, які роздають рідко, але роздають. Халявні скінчики досить гарної якості. І ось нещодавним сезоном завезли халявний ніж, але в івенті, який можна отримати за виконання певних завдань. Проте проблема криється саме в цих завданнях. Вони занадто лінійні і занадто нудні. Убий стільки то з того. І як тільки ви починаєте їх виконувати, їх або дуже багато, і вони простенькі, але їх дуже багато. І після 5 каток їх виконання вам тупо стає нудно. Розробники прямо на релізі зробили таку жорстку, просто спомагательну машину, яка вижимала від тебе гроші вже на старті сирої продукції. І це мене дійсно тоді здивувало. Зараз мене це не дивує, хоча пройшов рік, а тут взагалі нічого не змінилося. Порівняння з великими іграми ви любите. Нам казали, що це буде як Battlefield, тільки в кишені, або хоча б як доросла версія Delta Force з ПК. Ага, звісно, Battlefield це епік, це руйнування, це масштаб якийсь, крута графіка і так далі. А тут, це просто якась срана мобілка, звичайна посередня мобілка з китайськими ось цими тупими ринками, яка дуже хоче здаватися чимось більшим, ніж просто мобільною гринделкою. Фізика. І тут вона реалізована досить непогано, але має свій величезний нюанс. І цей нюанс пов'язаний саме з тяжко броньованою технікою, на кшталт якогось танчика. Якщо у нього сідаєте, ви очікуєте, що це буде масивна, броньована машина. Але на ділі ви отримуєте їзду за картонну коробку. До прикладу, ми навіть не можемо зруйнувати якийсь умовний ящик. Так, якісь дрібненькі перешкоди ми зможемо зламати, і теж у нас є руйнування стін, але воно надзвичайно базове і урізане. Хоча, як на мене, для мобілок це виглядає нормально. Проте сама фізика транспорту, на рівні мобільної колди. Проте, якщо не брати до уваги саму фізику, то транспорту тут досить дофіга. Тут є як гелікоптери, винищувачі, танчики і всілякі, типу як БМПшки. Також ще є щось по типу ППОшки для збиття літаючої техніки. Тобто різноманітність у нас наявна, і це круто. Знаєте, як це купити кросівки Абібас на ринку, наче схожі, але підошва відпадає через 2 метри, і ти ходиш з цим і думаєш, а навіщо взагалі це потрібно? І суть в цій грі мені особо не зрозуміла. Вони рекламуються постійно під моїми відосами. От
кожен мій ролик супроводжується рекламою Delta Force. І мені навіть в коментарях писали, чувак захейтив Delta Force, хоча ти сам її рекламуєш. Так от, я всім хочу пояснити, що деяку рекламу я не коригую. На цьому каналі рекламується тільки справжнє диво створіння. Це GoGo Case сайт, який допомагає дійсно дуже круто вибивати скіни в кейсі. Дуже класний сайт. І дійсно дуже багато чого ще ми можемо рекламувати саме корисного. А Delta Force я не рекламую. Гроші мені розробники Delta Force не заносили, хоча пропонували на старті щось там типу ось цих креаторів. Я, звісно, тоді відмовився, тому що мені було це не цікаво. В той момент мені це здалося нецікавим, тому що я хотів дійсно просто зробити свою думку, не куплену, не підставляючи нікого, а просто свою особисту думку вимовити з приводу цієї гри. Тому що я на той момент її досить сильно очікував і був таким, знаєте, досить таким, не то що навіть фанатом, а просто людиною, яка дійсно чекала релізу ось цього мобільного говна. Тому дійсно я тоді не прийняв рекламу, записав свій огляд, і зараз я бачу під кожним своїм роликом їхню ось цю тупорилу рекламу. Пам'ятаєте, я вам говорив, що режими нудні. Ось ми підійшли до головної проблеми і причини, чому вони нудні. Це баланс, а вірніше його відсутність. І цей баланс стосується матчмейкінгу, оскільки якщо ви йдете в режим операцій, складність вище легкої, то будьте готові. Ви здебільшого гратимете з вершинами ДФ-ки, з блекхавками, а це, на секундочку, одні з найвищих рангів. І навіть якщо у вас голд 1, ви зустрінетеся обов'язково з блекхавками. І повірте, шансів на те, що ви вижите, дуже мало. А особливо враховуючи те, що у нас персонажі не звичайні, а зі здібностями. І навіть у персонажах криється фундаментальна проблема. Якщо ви граєте сквадом, ви спокійно можете взяти 3 Улуру, 3 Вайрона, 3 Бурі і 3 будь-яких однакових оператора. І це надзвичайно бісить і унеможливлює гру для соло-гравців, якої і так немає. Але варто зазначити, самі здібності персонажів достатньо цікаві. Наприклад, Хеклоу має такі собі ножі, які ви можете кинути у супротивника, його оглушить і забереться приціл і лазер на деякий час. Також вона своєрідний хак може зробити і побачити ваше місце знаходження. І ось саме ця Хеклоу і мучає у соло-режимі. Так, нам додали соло-режим, розробники нібито нас почули. Але здебільшого це гра за одного персонажа, а саме з Хеклоу. І це сидячий геймплей. Також ще гравці полюбляють Гізмо, в якому заставляються його здібностями, де це такі собі рої з павуків, які оглушають супротивника, і його ульта величезний павук, який ти просто наносить на лице велику сітку, яку ти зриватимеш секунд 5. І все ж це не дає такого дискомфорту, як той самий матчмейкінг, але все ж таки, коли ви заходите і бачите тільки одного оператора, який просто сидить в кутку і знає про вас, а ви про нього нічого не знаєте, то складається таке своє враження, ніби у нас якісь посиділки, якісь прятки, а не екстракшн, не активна гра. Я не проти реклами, чесно, але коли мені в коментарях пишуть, що це я рекламую цю гру, то для мене дійсно тоді вже якісь питання виникають. Я цю гру, коротше, не рекламую, ніхто мені за неї не платив, тому, як то кажуть, думайте головою. Цю рекламу створює YouTube, а він її створює просто тому, що саме розробники Delta Force максимально жорстко вкладаються в рекламу. І реклама їхня, ви подивіться на це. Делают тебя глухим, слепым и медленным, из-за чего противникам не составит труда тебя нокнуть. Кстати, выдерживают эти кастрюли всего лишь на одно попадание больше. Вона не ціпляюча. Усі блогери з Бравл Старсу там і куча різних інших тіктокерів, які рекламують ось це говно, дійсно, реклама не ціпляюча. Я розумію, якби це була якась дуже класна реклама, там кінематограф якийсь був би, але ні, там цього немає навіть близько. Тому забудьте, це реклама від Ютуба, не від мене точно.
А зараз буде рубрика без коментарів. Просто подивіться на цей сраний баг, який я Просто я отримав цей самий баг вже на релізі гри. Вона тільки вийшла, і от тобі, будь ласка, летіння. Що це, таке? Чувак застряг у дереві. Ну боже, Хортес, ти бачив це? Стоп, це зараз нормально було? Він просто пройшов крізь стіну і вистрілив мені в потилицю. Це не баг, це фіча, мабуть, так? Delta Force знаходиться у досить широкій категорії, а саме шутерів. Проте найближчі її конкуренти тільки два. Це Call of Duty Mobile і Arena Breakout. Перша уже застаріває, тому що сам движок старенький, так з нього питаються вижити там якийсь максимум, покращують анімації в даній грі, і це круто, що вони хоч щось роблять для того, щоб гра виглядала сучасніше. Проте варто зазначити, саме якість режиму DMZ в плані картинки досить класна. Якщо ми співвіднесемо і будемо пам'ятати те, що гра зроблена на Unity. Але картонність все ще відчувається, і трошки кривенька рега теж відчувається. Ну, ви тоді скажете, так у нас же ж є Arena Breakout. І ви будете повноцінно праві. Вона зроблена набагато якісніше, аніж та сама Call of Duty Mobile з своїм DMZ. Там краща графіка, там кращі анімації, тим паче звуки. Проте з останнім сезоном, як я грав, а саме 12-м, там повністю ці звуки були поломані. Тобто на індикаторі звуку показує, що супротивник стріляє десь там далеко, а звук я чую, ніби він в мене під носом стріляє. Ну, я думаю, ви розумієте, що це не дуже приємно. І загалом мені трошки не зрозумілий курс діла, куди йде арена. Тому що додали хітмаркери, додали мінімапу, нафіга не зрозуміло. Ну тобі ж роблять з арени Delta Force 2.0. Тільки питання, для чого, якщо Delta Force уже є. І саме ком'юніті досить обурене через це. Проте сама карта Нова Долина мені, до речі, зайшла. Тож, як бачимо, повноцінного і гідного конкурента Дельті, на жаль, немає. Чому, на жаль? Бо це заставляє розробників розслабитися і робити все так, як вони хочуть, не розвиваючи саму гру. А ще я зрозумів, що досить багато читерів з'явилося саме в цій грі. Не знаю, звідки вони беруться ось цих помиях мобільних, але вони тут все-таки звідкись взялись. Мій емоційний вирок – це боляче. Я щиро хотів, щоб гра залетіла і змінилася через рік мого повернення, але зараз це просто набір розчарувань. Грати в це можна хіба що по приколу, щоб подивитися на баги, або просто по приколу, щоб просто втратити час. Мій вердикт – тільки по приколу, і то, якщо у вас залізні нерви. Хортес, добивай їх своєю технічною базою, тому що я вже навіть не знаю, що казати. Дивлячись на це все, можна спокійно сказати, що зараз Дельта найкращий мобільний шутер. І це факт, сумно це чи радісно. І що ми маємо у висновку? Технічно проривну гру в плані графіки, крутих анімацій, якісно пропрацьованої стрілянини та гарно оптимізованої гри, дивлячись на її величезний масштаб. Проте ця сама гра має свої проблеми, свої недоліки, які криються в фундаменті. І це підбір гравців, лінійні івенти. І хтось з цим може змиритися і грати далі, бо йому ця гра подобається геймплейно. І саме геймплей тут дуже класний. За рахунок якраз таки персів, які додають значної динаміки бою. За рахунок великої кількості зброї, яка значно зацікавлює у дослідженні гри, а також у техніці, яка значно підсилює градус бою. Але є люди, які не можуть з цим змиритися, не зможуть терпіти стільки страждань, стільки злитих каток, стільки пустих каток, заради очередного зливу, або просто того, що ви війдете в плюс максимум на 100 тисяч. І це нормально, бо кожна гра має свої плюси і мінуси, за які її люблять і ненавидять.
І кожен сам для себе вирішує, чи готовий він змиритися з мінусами і грати заради плюсів, чи ні. Особисто я радив би вам спробувати її. Просто спробувати для себе щось новеньке по якості, те, чого раніше дійсно не було на мобільному ринку. І я думаю, ви помітили, що кожна деталь в даній грі – це є трішки абсурд. Проте це, напевно, вже норма. Що ж, друзі, це була перша серія нашого пілотного випуску хейт-огляду. Якщо вам сподобалося, як ми рознесли цю Delta Force, то ставте лайки, пишіть у коментарях, яку гру нам просто похвалити наступною. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові колаби з Хортисом або з іншими ютуберами українськими, якщо хочете, пишіть в коментарях взагалі, кого хочете бачити, да? Ну і, звісно, побачимося в наступному відео. Не забувайте підписуватися на братика, все-таки допоміг мені в зйомці цього відоса, тому дійсно на нього можете підписку оформити. Ну а вам, дорогі глядачі, я щиро вдячний за ваш перегляд. Надіюсь, моя частина дійсно вам сподобалась, тому що вона робилася з метою для того, щоб ви розуміли, куди ви йдете, якщо взагалі хочете пограти в Delta Force. А каналу OneGames я виражаю свою щиру вдячність за пропозицію в колаборації і за те, що ми зробили дану колаборацію. Це дійсно цікавий досвід. А всім вам я щиро вдячний і до наступної зустрічі в новому відео. Якщо мій телефон до того часу не розплавиться, то запишу ще кілька оглядів на мобільні створіння. Дякую за перегляд. З вами був я, OneGames і Хортис. Пока.